Біля Хмельницької міської ради 12 учасників, деякі з плакатами. Учасниця акції Олеся каже, її не влаштовує благоустрій міста. Навіть біля лавочки немає смітника, нема куди викинути. Біля кожної лавочки має бути смітник. Другий учасник акції, який не називається, каже, в місті замало смітників. От я пачку сигарет розпечатав, да? Да. І в мене от мусор. А сміття я його положив в сумку. Третій учасник акції говорить, приїхав сюди з Олишина і там розповідає, з благоустроєм все гаразд. Ні, в нас облаготворили, асфальт положили, все файно. Зробили дитячу площадочку біля мого участка, все гарно, все окультурили, оце плюс-плюс. У четвертого учасника акції, який тримає плакат з написом «Геть Новака», є, каже, свої претензії до міської влади. Одні точки алкоголізму, нас спаюють людей, всіх спаюють. П'ятий учасник акції, який називається Петром, говорить, прийшов на акцію, бо організатор обіцяв за це 200 гривень. От попросив нас, виходить, постояти тут на акції, да, приблизно 20 хвилин, і за це от пару рублів нам заплатять. Та за хвилин 10 демонструє 200 гривень, які, каже, отримав від організатора. Геть корупцію! На Майдані Незалежності, де зібралася ще одна група протестувальників, організатор акції Дмитро Продивус каже, до мітингарів біля міської ради відношення немає і грошей нікому не обіцяв та не платив. Жодного відношення. В мене є лист, який подався на міськраду, і там було значено місце проведення Майдан Незалежності. От. В принципі, я не знаю, чи в них є таке саме подання, тому що поліція не знала, що вони там будуть. На цю акцію прийшли п'ятеро хмельничан. Дмитро Продивус говорить, заявляли, що на акції буде 10 осіб і організували захід, бо їх не влаштовує ремонт струменевим способом асфальтного покриття на Майдані Незалежності. Не влаштовує конкретно цей тип ремонту, навіть не саме цей тип ремонту, а те, як його виконують. Це була акція запланована без прапорів, без лозунгів, без логотипів. Хмельничанин Дмитро Моргун прийшов підтримати акцію, бо каже, йому не подобається, як виглядає Майдан Незалежності. Ні в одній європейській країні, ні в одному європейському місті, я вас запевняю, нема такого Майдана, да, серця міста, який би виглядав таким чином, як марсіанська поверхня. Хмельничанка Лідія про ремонт на Майдані не говорить та висловлюється про благоустрій міста в цілому. Мені подобається, що є велосипедні дорожки, тротуари гарні. Я прожила тут більше 40 років. Я ще за своїх 40 років я тільки побачила зміни. Однією з вимог учасників акції було звільнення з посади заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, який, каже Дмитро Продивус, некоректно висловлювався стосовно ремонту Майдану. Та на самій акції організатор говорить. Вона не була там прямо за звільнення. Це була акція за те, щоб показати от цей момент і щоб він або вибачився, або пояснив. Василь Новачок, який прийшов на акцію біля міської ради, каже, покласти новий асфальт на площі майже 9 тисяч квадратних метрів коштуватиме 9 мільйонів тисяч гривень за кожен квадрат. Я насправді приємно вражений тим, що люди хочуть таке гарного майдану. Можливо, варто навіть буде провести громадські обговорення щодо того, наскільки варто форсувати, прошвидшувати капітальний ремонт. Якщо переважна більшість громади приймуть рішення, що його варто робити швидше, звичайно, що ми будемо робити швидше. Та додає. У 17-му році працювали над концепцією реконструкції Майдану. Між іншим, тоді також натикнулися на цілий шквал критики про те, що як же ж можна, ви що не маєте куди грошей більше діти, тільки на Майдан. Тоді зробили конкурс, визначили концепцію, дуже цікаву, я переконаний, що ми її реалізуємо. Адвокатка Аля Возняк у коментарі Суспільному каже, акцію, яку сьогодні організували в середмісті Хмельницького, можна розцінювати не більш як одну з думок частини жителів громади. Це є такий дзвіночок для мера, для того, щоб він, можливо, переглянув роботу даної особи, але щоб в такий спосіб можна було звільняти будь-якого чиновника, на мій погляд, це не зовсім правильно і не дієво. І на чиновників також розповсюджується закон про працю. Є чіткі підстави для звільнення за ініціативою роботодавця. Тому в даному випадку, якщо буде звільнення саме з формулюванням «не подобаєшся народу», особа піде до суду і, безумовно, виграє цей процес. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.